Один з найкращих – український музей костюму та стилю, номінований на Європейську премію «Музеї року» – «Вікторія Музеум». Так називається цей наш музей. Він спеціалізується на міській моді України в 19-20 століттях і потрапив до списку, який обрали серед 300 європейських музеїв-претендентів. Переможці стануть відомі на щорічній конференції організаторів премії на початку травня 2022 року в Естонії. І, до слова, ця європейська премія – найпрестижніша нагорода в сфері музейної справи. І досі Україна брала в ній участь лише двічі. І зараз з нами на зв'язку Ольга Таці, піар-менеджерка музею. Пані Ольго, вітаємо вас. Добрий вечір. Вітаємо. Вітаємо, я маю на увазі, і доброго вечора, і вітаємо вас з потраплянням от в цю номінацію престижну. Але давайте все-таки трішки розкажемо, в чому престиж. Чи правильно я розумію, що це такий собі Оскар в галузі от музейної справи? Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. І саме цей приклад я хотіла вам навести, адже якби музеї були так само популярні, як і кіно серед наших пересічних громадян, то саме така премія і є номінацією на Оскар. Тобто це вже само по собі престижно. І інший приклад, який теж більш зрозумілий, ніж приклад музейний, це Ліга чемпіонів для футбольної команди. Тобто це вже є престижно. І ми дуже пишаємося тим, що нас обрали серед 300 претендентів на цю перемогу. І сподіваємося, що в якійсь номінації все-таки ми станемо ще й переможцем. А якщо от коротко, в двох словах, просто про музей. Ми трішечки означили, так, що спеціалізується музей на міській моді 19-20 сторіч, але от якщо трішки конкретніше, коротко, але от таке саме, що можна у вас побачити? Чим так зацікавилась навіть європейська публіка от тим, що представлено у вас? Взагалі у нас в музеї представлена величезна колекція вбрання, аксесуарів, взуття, капелюшків. Це понад 1400 екземплярів, які виставлені у нас в музеї. Це абсолютно автентичні речі того періоду, і їхня цінність для нас в тому, що вони відповідають моді дореволюційній, яка була в Україні, і артефактів цієї моди в Україні, звичайно, не залишилося після подій 1917 року і подальших. Ще наша гордість – це найбільша в Україні колекція віял. І теж серед віял, які є у нас в музеї, є справжні шедеври. Але хочу сказати, що речі – це не просто речі. І ми б, напевне, не стали б номінантами на перемогу, якби ми говорили лише про речі. Ми говоримо про те, що речі транслюють. Взагалі ця премія призначається за інноваційність і те, що називають суспільна якість. Це можливість виявити реальні потреби суспільства і надавати таку цікаву інформацію і цікаве вирішення цих проблем для людей. Тобто через одяг, через те, що ми показуємо, як вдягалася українська інтелігенція, ми допомагаємо нашим гостям відновити втрачені ланки історії, зрозуміти краще свій рід, зрозуміти краще Україну, саме інтелігентну Україну і те, якою б могла бути сьогоднішня наша держава, якби не певні події. Тобто це така певна ностальгія. А чи правильно я розумію, що якихось аналогів, скажімо, в Європі там чи нема, чи не так і багато? Ну, тобто за рахунок чого? На що звернули увагу європейців? Чому ми туди потрапили от в таку престижну премію? Ми потрапили через те, що відповідаємо високим європейським стандартам, технічним і ментальним. Тобто приїжджала до нас суддя, яка подивилася на те, як влаштований наш музей, подивилася на те, як зберігаються речі, ми показали фонди. Це все дуже систематизовано, дуже організовано відповідно до європейських стандартів. І я хочу сказати, що, звичайно, в Європі є музеї моди, але от в Україні музеїв моди, ну, ми не знаємо, крім нашого. І найголовніше те, що
музей може відкрити ту інформацію, яка зазвичай людям недоступна. І що стосується, чому саме ми, це через те, що ми маємо певні інноваційні підходи і до реалізації своєї такої інформаційної складової, до того, як ми спілкуємося з різними аудиторіями, тобто все це... Було ці. Пані Олю, мусимо завершувати. Тоді просто раз ви вже задали про аудиторію. Буквально коротко, за там 10-15 секунд. Як тоді хвилинка реклами, 10 секунд реклами. Як до вас можна потрапити? Коли, особливо зважаючи на те, що ковід, є обмеження? 10 секунд буквально, якщо можна. Ми працюємо повністю з відповідно до норм закону, з сертифікатом про вакцинацію. Будь ласка, приходьте до нас. До 18 грудня у нас новорічна експозиція, потім ми йдемо на новорічні канікули. Так що поспішайте. Ми знаходимося неподаліку від станції метро Арсенальна, Бутищів провулок 23. Чекаю. Дякуємо, пані Олю. Бажаємо щиро успіху цьому прекрасному музею, Вікторія Музеум, український музей, який потрапив до найпрестижнішої премії в галузі музейної справи. Ольга Тацій, піар-менеджерка цього музею, була з нами на зв'язку.